Вибух в одному з барів Одеси. Міліція затримала зловмисника. 26-річний одесит, зайшовши до приміщення бару у нетверезому стані, став сперечатись з іншими відвідувачами, після чого витягнув з карману гранату та кинув її на підлогу під сусідній стіл, де вона й вибухнула. На щастя, ніхто не постраждав. В затриманого правоохоронці вилучили елементи гранати РГД-5, мисливський ніж та частини пістолету. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує ув'язнення строком від 3 до 7 років. Слідство триває.